У етнопарку Ладомерія відновили музей шкільництва. Бачила клас із минулого на власні очі наша знімальна група. У місті Радивилівщі на Рівненщині відкрили перший в Україні музей шкільництва. Музей облаштували на території етнопарку Ладомирія у будинку 19 століття. Над створенням проєкту працювали понад 2,5 роки та досліджували архіви історичної Волині та залучили експертів з усієї України. У приміщенні церковно-парафіяльного класу початку 19 століття були присутні оригінальні парти, які були відтворені разом із стільцями. В нас є це весь клас, це церковно-парафіяльний клас 19 століття, який побутував на території всієї тодішньої Російської імперії. І ну, він був такий, якби ми вважаємо, що він був міський. Цей клас був міський. Чому? Тому що сама будівля, яку ми забрали, вона з центру міста Рівного. І вона належала Свято-Успенському собору. А за архівними матеріалами одна була школа при церкві, це ну, при церкві в місті Рівному. Тому є такі великі сподівання про те, що це саме в цьому приміщенні була церковно-парафіяльна. Перший момент. А другий момент, там ми дослідили пласти, тобто, оскільки нічого не було відомо про історію шкільництва в Волині, нам вдалося дослідити весь процес від найдавнішого до 39-го року. І ми не тільки хронологічно це все дослідили, але й тематично. Там є артефакти про покарання, про їжу, про відпочинок, про одяг, документи тогочасної доби. І от фактично, якщо ми зайдемо зліва направо, пройдемося всіма документами, то ми зрозуміємо в загальному, як розвивалося шкільництво ось на цій величезній території. Керівник громадської організації поділився особливістю покарання учнів у цей час. Цікавими є світлини учнів, які розміщені на стінах класу, де вони навчалися у таких школах у кінці 19 століття. Тут є сертифікати, похвальні грамоти, свідоцтва та книги, якими користувалися. В іншій кімнаті для відвідувачів також є оселя вчителя. Також відвідувачі мали можливість побачити стіл, табуретку вчителя і дошку. Кожна група має свою особливість, але чомусь всі западають на покарання. Всі думають, покажіть нам в стілець, чи де їх там наказували. Хоча система покарання в різні, ну якби всі часи була досить таки різноманітною, не тільки одні різочки, але й були абсолютно інші, до 15 інших видів покарань. І ось ми це також дослідили, і в нас є дуже цікаві документи. До речі, вищі стани, були ж нижчі стани, вищі стани. І вищі стани до покарання фізичного, вони ставилися, ну, як би вам сказати, не то, що погано, вони просто різали собі, там є документ, де хлопчик з вищих станів порізав собі руки, вени порізав, тому що він вважав нижче своєї гідності, щоб його фізично наказували в школі. Це вищі стани. А нижчі стани – це ось церковно-парафіяльні школи, це народні школи, народні училища і так далі. Ну, там все було простіше, все по-іншому. На території етнопарку Ладомирія для всіх бажаючих організатори започаткували ініціативу щодо проведення уроків повсякдення. Це новий напрямок в Україні. Очільник громадської організації найбільше вдячний музею Пирогово в Києві, зокрема пані Оксані, яка допомогла зробити точну копію церковно-парафіяльного класу. Це, я думаю, важливо насамперед для вчителів і діток. А вчителі, щоб вони побачили, як здійснюється процес. Тому що ми зараз не просто зробили школу 19 століття, а ми зараз готуємо уроки на базі цих методологічних матеріалів, які ми знайшли, щоб зробити урок, наприклад, по біології 19 століття. Тому це можна побачити, ну, так звана жива історія, це все можна побачити і відчути. А дітки, вони можуть відчути себе учнями 19 століття, як це все відбувалося. Да? От буде учасником уроку 19 століття, тому що він відбувається зовсім по-іншому, чим сьогодні. Ну і, скажімо, дуже багато ми зараз дивимося, що
було, наприклад, менше бюрократії, а глибші знання були. Вчителі, вони були більш такого енциклопедичного спрямування. Тобто вони були, знали, мало того, що кожен з вчителів знав декілька мов, крім церковно-парафіяльних нижчих шкіл. Вони знали декілька мов, в них була освіта, вони їздили по Європі. Тобто їхнє бачення, світогляд був надзвичайно широким. Представники громадської організації для діток проводять уроки з праці, історії, української мови, української літератури. Вони зрозуміли, що тема шкільництва маловідома на теренах Рівненської області. Тому і виникла ідея дослідити та відтворити цей процес. На даний час історики етнопарку продовжують досліджувати систему освіти історичної Волині, аби в подальшому доповнити фонд музею новими експонатами. Це єдиний, один з небагатьох сюжетів, коли Галичина грала дуже-дуже позитивну роль. Тому що, як правило, Волинь для Галичини вигравала головну роль. І ось такі дуже цікаві. Там були відкриті народні училища, дуже цікавий сюжет. А далі йде польська доба, оце все, це польська доба. І ми розібралися, чому були однокласні, чому двокласні, трьохкласні, чотирьохкласні і семикласні школи. От система цього самого також була зрозуміла. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».